Отже, сталося. Сенат ухвалив законопроект, який передбачає виділення 12 мільярдів 400 мільйонів доларів додаткової допомоги, пов'язаної з Україною. Рішення підтримали понад 60 законодавців. Це якраз необхідна кількість голосів вистачило. Ну і подивіться зараз, як це було. Отже, гроші цільові, як прописано в документі, мають піти, зокрема, на забезпечення підготовки, надання військової техніки, озброєнь, матеріально-технічної підтримки, а також прямої фінансової підтримки уряду України. Більше того, розписано все детально. 3 мільярди доларів на військову допомогу, підготовку армійців, надання військової техніки, зброї, припасів, на організацію технічного обслуговування тієї техніки, яку Штати вже передали, а також на підтримку за рахунок надання українським збройним силам розвідувальних даних. Ще 4,5 мільярди – це суто на економічну підтримку Києва, на забезпечення роботи держустанов, забезпечення макроекономічної стабільності. Водночас не всі гроші в цьому пакеті суто для України, але прямо пов'язані з цією війною. Ну, наприклад, 2 мільярди потрібні на поповнення американських арсеналів зброї, з яких багато що передали Києву, ну і на виробництво нових боєприпасів. А ще, і це максимально важливо, і це дуже своєчасна поправка, 35 мільйонів доларів в рамках цього пакету прописали для, процитую, підготовки та реагування на можливі ядерні та радіаційні інциденти в Україні. Тобто це можливість запровадити цілодобовий моніторинг дій Росії з її ядерним арсеналом, щоб бути готовими реагувати. Ну і що цікаво, майже 12,5 мільярдів – це ще не все. Сенат одночасно проголосував і за дозвіл президенту США передати Україні зі складів Пентагону озброєнь на суму у 3 мільярди 700 мільйонів доларів. І сказано в документі, щоб Київ отримав додаткову першочергову підтримку для Збройних сил. Ну і залишилося ще одне голосування в Палаті представників Конгресу, буде це сьогодні. Але те, що ми чули тут, у конгресових кулуарах, Сенат пройти було складніше. І попри те, що попереду ще один крок, в принципі, проблем не буде, український пакет мають ухвалити. І із 1 жовтня, коли у Штатах починається новий фінансовий рік, гроші для України вже мають бути доступними. І казначейство зможе надіслати транш вже на першому тижні жовтня. Із Сенату Сполучених Штатів Америки. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».